Спочатку я хотів відмити содой, як і рекомендувалось там. То пробував содой, мучився, і нічого не вийшло. Далі пробуємо іншим. У нас димексид. Пробуємо. А як він знімає щось, я не бачу. Намазав, наляпав, подивимося, чи буде работати. Намазали, тепер димоксид, щось він не працює. Який димоксид? Скільки це треба його нанести? Комплексі димексид і лезвія дає свій результат. Чиститься. Тобто, який висновок? Димексид і лезо одноразове. Хоча воно не сильно нове, бо проржавіло, але воно робить своє діло. Що воно вийшло? В загальному відношенні нормально. Відшкрябилось.